І спочатку про нові правила української мови. Нагадаю, 22 травня Кабінет міністрів ухвалив та оприлюднив п'яту редакцію правопису. Перші чотири вийшли у 1921, 33, 46 і 93 роках. Зміни, затверджені цієї весни, не дуже масштабні, кажуть лінгвісти. Так до правопису повернули забуте правило Бориса Грінченка, вказане у словнику 1907-1909 років. Тепер слова на літеру «і» можна починати із «и», наприклад, «ирій» або «ирод», але можна писати і як звично. Принципово нові зміни правопису стосуються вживання фемінітивів – учителька, членкиня, а також написання префіксів – пів, напів, полу. Їх виділили від іменників. Так, півгодини чи пів апельсину пишемо окремо. Також зміни стосуються вживання великих літер – літери «г», дефісів, етерів і йотування. Детальніше з повним текстом правопису можна ознайомитися на сайті Інституту мовознавства імені Олександра Потебні. Але дніпровські філологи вважають, доки редакція не вийде в друкованому форматі, правопис не набуде чинності. Запроваджено певний перехідний період. Я читала на сайтах міністерства, що діти, які складатимуть ЗНО, то вони будуть уже цими новими правилами послуговуватися тільки через 5 років. Так що за 5 років ми все з вами вивчимо. Я думаю, що хоча б раз на 20 років все-таки його треба переглядати. От як виросло нове покоління, дивитися, як воно спілкується, які в нього потреби, і всі ці потреби, звичайно, враховувати.